Привіт. Привіт. In this lesson. На цьому уроці. Ще раз. На цьому уроці. На цьому уроці. Так. I want to learn. Я хочу навчитися. How to ask. Як запитати. About prices. Про ціни. Привіт. Привіт. Ми в кафе. Ми в кафе. You can practice words for food and prices. How much does it cost? Скільки коштує? Наприклад, how much is a coffee? Скільки коштує кава? Скільки коштує кава? Дуже добре. So, how do you say how much is the orange juice? Скільки коштує апельсиновий сік? Дуже добре. How much is the soap? Скільки коштує зупа? Дуже добре. How much is a cheese omelette? Скільки коштує омлет з сиром? Чудово. You can also ask what's the price of something. Яка ціна? Okay, ціна is price. Так. Ask about prices for pancakes with honey. Яка ціна Млинців. млинців з медом? Дуже добре. Скільки коштує паста з грибами? That's how much is pasta with mushrooms. Дуже добре. Як по-іншому можемо запитати? Скільки коштує паста з грибами? Або Яка ціна паста з грибами? яка ціна пасти з грибами? Так, дуже добре. Так, дякую. Можеш записати про ціни. Будемо тренуватися. Ти можеш спочатку бути офіціанткою, а я буду клієнтом. Okay, so I'm the офіціантка. О, ти офіціантка, no. я клієнт. Клієнт? Я клієнт. No. Так. Okay. Привіт. Скільки коштує кава? Кава коштує 25 гривень. А яка ціна макаронів з грибами? Макарони з грибами коштують 70 гривень. Дуже добре. Скільки коштує і яка ціна? 25 гривень, 30 гривень, 40, 50, 60, 70, 80. If you download the menu, you can practice some food and ціна. Так. Чи можу я зараз бути клієнтом? А вже ж, давай. Офіціантка. Доброго ранку. Доброго ранку. Хочу чай. Чудово. Яка ціна? 20 гривень. Добре, чай, будь ласка. І тост з омлет. No. Омлет з сиром. Омлет з сиром. Дуже добре. Скільки, яка ціна омлет з сиром? Омлету з сиром. Ціна омлету з сиром 50 гривень. Окей. Тож разом чай і омлет Так. будуть коштувати 70 гривень. Добре. Я голодна. Скільки це 70? 70 is 70. Молодець. Ого. Дуже добре. Okay. Дуже дякую. Next time we can extend our cafe dialogues a little bit. You can download PDF for our food and drink lessons. До наступного разу. До наступного разу. I should just say бувай. Бувай.